Колишній чемпіон світу в суперважкому дивізіоні Тайсон Ф'юрі звинуватив Олександра Усика у зриві термінів проведення реваншу між боксерами. За словами циганського короля, суперники мали битися вдруге до кінця жовтня. Британський супертяж підкреслив, що його українському опоненту потрібно готуватися заплатити за перенесення бою. Крім того, Тайсон висловив упевненість у своїй перемозі 21 грудня, а також оголосив про бажання провести з Усиком третій поєдинок. Він насправді відстрочив наш реванш. Тому що я з нетерпінням чекав спокійної підготовки до Геловіна, ночі Гая Фокса, Різдва та Нового року. Але він усе зіпсував. І тепер у мене будуть лише 3 різдвяні дні. Він за це заплатить. Я збираюся впевнено виграти бій. Я хотів би потім провести трилогію з Усиком. Я став би єдиним в історії, який мав би 3 трилогії з Усиком, Вайлдером чи Сорою. Це було б дуже вражаюче, сказав Ф'юрі. 23 жовтня боксери провели першу дуель поглядів перед реваншем. Українець з'явився на ній у незвичайному образі, змінивши імідж. Крім того, він змусив суперника піти на незвичайний крок для допомоги ЗСУ. А саме з виручки за ті фото, на яких Ф'юрі поставив автограф на конференції, Усик передасть кошти на ЗСУ.